Слава рукам, що пахнуть хлібом. Слава Україні! Знаходимося ми на полі озимої пшениці, попереднику ріпак. Тут сіла у нас сівалка Норманда за технологією стріп-тіл. І зараз ми проводимо підживлювання озимої пшениці. Це у нас по цьому полю тут дробне внесення, тобто ми спочатку спрацювали в листопаді місяці і працюємо зараз. Поділена у нас норма на дві обробки разом з тіосульфатом по 2 кг і також по яра МКП. З осені ми давали по 2 кг, а зараз даємо по 5. Працює в полі ін'єктор Юкон. 9-метровий, у нас він переобладнаний, спочатку в господарці був 6, зараз ми переобладнали його на 3, на 9 метрів. Вносимо в загальній кількості, ми касу виходить 160 кілограмів. На цьому полі також ми внесли контроль, для себе зробили внесення оприскувачем, але це було по мерзлоталому. В грудні місяці ми вносили оприскувачем, незвичайним джондиром нашим, форсунки, крупна капля. І заложили такий експеримент. Тут поле у нас більш-менш таке рівномірне по своїй родючості, по елементам живлення, дуже так би рівномірне. І через це ми вибрали це поле для того, щоб провести тут такий експеримент. Тому що точаться постійно у нас розмови з нашими клієнтами, з нашими друзями, чи правильно це внесення, чи ні. Я декілька слів хочу сказати по тому, який взагалі сенс в цьому. Дивіться, який сенс? В листопаді місяці ми тут спрацювали нормою каса, дали по 100 літрів разом з фосфором і калієм, і разом з тіосульфатом. Для чого це було зроблено? Для того, щоб стимулювати ґрунтову біоту, яка у нас знаходиться в ґрунті, і вона була зайнята трохи другими процесами. У нас, бачите, тут був попередній хріпак. І ми бачимо, де палички лежать, то тут вони є. В принципі, так, ґрунт дуже непогано, у нас біота справилась. Вона його майже все перетравила. Тут та, що пшениця навіть минулорічна, трошки залишилась. У нас тут така сівозміна по цьому полю. Ми пробуємо тут, дві культури. Ріпак-пшениця. Чого нас це зацікавлює? Зменшення техніки, зменшення парку і відточення, на двох культурах. Це у нас таке експериментальне тут поле. Для того, щоб нагодувати ґрунт, біоту, яка у нас росте, розвивається в ґрунті, і щоб вона поживні елементи віддавала рослині. За счет того, що фосфор і азот, у нас дві молекули, які один одному допомагають в ґрунтово-вбірному комплексі, за счет цього, за счет великої, але дози азоту, ми стимулюємо розвиток кореневої системи. Тобто за рахунок того, що ми дали саме в ґрунт, тоді, коли у нас на полі ще вже пішли нижчі температури на поверхні ґрунту, але ґрунт ще залишається теплим довгий період. Тобто якраз нам цей тиждень-два, коли тут ще у нас там вже йде перепад температури, у нас ґрунт ще залишається теплим, і там ґрунтова біота кипить, вирує. Але якщо не буде поживи їй в ґрунті, азоту, вона не буде розвивати так кореневу систему. Нам потрібно з осені максимально розкустити рослину, максимально розкрити її потенціал. Тому що на подальших етапах, тоді, коли рослина вже буде розвиватися пізніше, ми це вже не догонимо. Тобто осіннє кущення, воно набагато продуктивніше, воно набагато сильніше, ніж весняне. Весняне, воно можна там рослину докустити, але це не буде таке ефективне кущення, яке у нас з осіння. Тому це дуже великий плюс в цій ін'єкції. Я ніякому випадку не рекламую саме Юкон, але ми
продвигаємо цю технологію, тому що бачимо в ній сенс і бачимо великий якби, потенціал в ній. Зараз ми з вами трошки ближче розглянемо посіви, де у нас був ін'єктор, тобто два рази внесення. Ми зрозуміємо, що ще раз, зараз те, що ми дали цю дозу, ми даємо зараз по 40 кг касу, даємо в ґрунт. І ми за счет цього ще додатково стимулюємо рослину до цього. Ми додатково стимулюємо рослину для закладки врожаю, тому що на сьогоднішній момент доволі прохолодна погода у нас, і рослини дуже швидко перескакують якби, всі свої етапи розвитку. Ми можемо бачити, що зараз велика вегетативна маса дана рослиня, але корінь не такий, який би нам хотілося. За рахунок того, що ми даємо фосфор, калій і азот в прикореневу зону, рослина більше, краще стимулізується, і це якби такий допінг. Зрозуміло, що якщо дати через лист, це може бути швидше, але буде не так ефективно, тому що через лист рослина не може засвоїти таку велику кількість поживних елементів, які ми хочемо їй дати. Тому що все ж таки рослина, вона харчується через ґрунт. Як би ми не хотіли її обдурити, але оця, звичайно, вітаміночка, яку можна дати рослинці під час того, коли йде нехватка мікроелементів, макроелементів по листочку, є в цьому сенс, але треба розуміти, коли це потрібно дати. Зараз ми з вами подивимося кореневу систему, яка в рослині знаходиться на межі у нас, де ми вносили кас і оприскувачем, і юконом. Так що, let's go. Так, тут вже у нас другий раз пройшов юкон зараз. І також у нас тут було осіннє внесення юконом. Зараз ми викопаємо рослину і покажемо, як вона виглядає вже зблизька, тому що ми акцентуємо увагу на розвитку кореневої системи. Так. Так, беремо, бачимо, яка в нас тут структура ґрунту. Тут у нас вже стриптив також 3 роки. В принципі, гарно виглядає коренева система. Так, постараюсь не обірвати коріння. Бачимо, у нас тут гарне і осіннє кущення. І, в принципі, нормальне, вже і весняне додає, так сказати, рослина. Бачимо, на яку глибину розвинена коренева система, доволі глибоко, потужно. І як виглядає сама рослина. Зараз я візьму так ось вам, щоб ближче, наверное, да, положити. Чи куди я? Це на руку. Та я ж хочу всі три показати. Ну, бачимо, вторинна коренева система, вона повністю така, рослина виділяє цукри і стимулює бактерії для того, щоб бактерії віддавали їй поживні елементи з ґрунту. Ну, бачимо, що так доволі добре розвинена вторинна коренева система, доволі потужна, ось, особливо на цьому ось зразку. Зараз ми можемо поміряти, яка її. Так. Ну, 10 сантиметрів. 10 сантиметрів, а рослина у нас висотою вже до 25 сантиметрів. Отак, да, до 25. Тобто, ну, корінь, звичайно, хотілося, щоб краще, але холодна погода, ґрунт холодний, вносить свої корективи. Але ми максимально хочемо, щоб у нас все було так, як ми плануємо. Так, і зараз ми вам відразу, не зупиняємо щось, відео, йдемо і знімемо посів. Ось тут юкон у нас пройшов, одне поле, і отут у нас ін'єктора з осені не було. Тут був лише оприскувач. Зараз ми вам покажемо кореневу систему. Так, ну, давайте ось тут копнемо.
бачимо, що коренева система знаходиться в такому стані, і бачимо, що кущення набагато слабше у рослині, і весняне, і осіннє. Тут ми бачимо два стебла потужних і два підгончика. Найдемо зараз ось самий кращий корінчик. І бачимо, що тут на глибині, ось зараз, щоб вам видно було. Так, оце у нас, ось це у нас 5 сантиметрів, ось десь 6-7 сантиметрів корінь. 6-7 сантиметрів, ось іменно, саме вторинна коренева система. І сама рослина слабша, розвинута. Ну, якби, в принципі, судити будемо по бункеру, і тоді вже, як у нас зараз пішли, візьмемо дві рослини, да? Один біля одної покажемо. Покажемо, як виглядає. Зараз, якщо я тут не прикопав. Ти потім перемотку поставиш. А де я тут копав? О. Оце? Я її прикопав чи? Блін. Що здесь? Ну все, один сорт, одна рослина, але в принципі на одну глибину все посіяно, але виглядає зовсім по-іншому. Тобто корінь може і не набагато глибше, але ось це ось окущення осіннє та весняне набагато краще. Хорошо видно? Так що, ми вам показали, ви висновки робіть самі. Ось навіть ще краще розвинеться. Ну, коротше, отак. Висновки робіть самі. Дякую, що спостерігаєте за нами. Стараємося для вас. І все буде Україна. До нових зустрічей на нашому каналі.